Окупанти продовжили обстріл наших позицій на всіх напрямках. На Донецькому, використовуючи реактивні системи залпового вогню БМ-21 Град, вели вогонь по Галіцинівці. 152 та 122 мм артилерії, 120 і 82 мм мінометів по Авдіївці, Луганському, Троїцькому та Зайцевому. По Пісках, Кам'янці, Авдіївці та Луганському неодноразово вогонь вели танки. Стрілецької зброї вели вогонь по Зайцевому. На Маріупольському напрямку, знову ж використовуючи реактивні системи залпового вогню БМ-21 Град, 152 та 122 мм артилерії, обстріляно Талаківку. З мінометів різних калібрів – Водяне, Красногорівку, Новотроїцьке, Лебединське, Павлопіль, Широкине, Мар'їнку, Чермалик. З гранатометів Гнутове. По Павлополю вогонь вів снайпер, по Водяному та Лебединському – БМП, а по Чермалику – протитанкові ракетні комплекси. По Широкиному – знову ж БМП та танк. На Луганському напрямку окупанти 152 та 122 мм артилерії, 120 та 82 мм мінометів вели вогонь по Троїцькому, Попасній, Олександрівці та Новозванівці, гранатометів та стрілецької зброї по Кримському та Катеринівці. Гранатомети, а також снайпер, вели вогонь по Станиці Луганській та Валуйському, зенітні установки по Троїцькому. Загалом за минулу добу зафіксовано 115 обстрілів. На жаль, 3 наших військових загинуло, 7 поранено.